Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз говоримо про таке. Допомагати країні вистояти можна і у підлітковому віці. Історія 14-річної дівчини з Бахмута. Тож сьогодні в наших гостях волонтерка з Бахмута Вероніка Логінова. Вероніка, вітаю вас. Ну, насправді, вражає, що вам 14 років, а ви вже відома, зокрема, у Дніпрі своєю активною діяльністю, своєю патріотичною позицією. Тож хочеться про вас дізнатися більше. Скажіть, будь ласка, ви з Бахмута, чи ви там народилися, так. Як довго ви там проживали, вашу історію? Проживала, все життя, виїжджала в 14-му один раз, поверталася і знову прийшлося виїхати. В 2022 році через бойові дії. Як ви зустріли 24 лютого? Зранку прокинулася від того, що мене розбудила мама, і дізналася дійсно від неї, що почалася війна. Чомусь першим чином я вирішила написати подрузі, чи ти йдеш в школу. Не знаю, чому мої думки були на цьому. Але ось так. Це була паніка трішечки в той день, і деякі дії були непродумані, тому так і зробила. Ну, а потім вже почали якось далі жити, щось думати, як далі. Взагалі не дуже переймалася, чомусь у мене був спокій. Я не була, жодного разу не сумнівалася, що ми можемо не перемогти. Не було такого. В 14-му році, коли ваша родина евакуйовувалася, тоді ви ще були меншою. І що з того часу пам'ятаєте? Там мало, чесно кажучи, на жаль. Можливо, я б могла запам'ятати якісь моменти, які могла вам розповісти, але, чесно кажучи, дуже мала була, не дуже пам'ятаю. А як надовго ви тоді виїхали? Декілька місяців. Ага, тобто, в принципі, в 14-му році ви повернулися назад. Так. А коли ви їхали в 2022-му? В кінці березня. В кінці березня. Тобто, чому цей місяць все ще лишалися? Чи були ще надії на те, що місто не бомбитимуть? У мене були, але, як ми бачимо, це не так наразі. Залишалося, тому що ще була така можливість, якщо порівнювати з тим, що зараз, було спокійно. Можу сказати, що було спокійно і мені, і взагалі більш-менш місто жило. Чому ви евакуювалися саме до Дніпра? Ну, адже тут відносно спокійно, так. Звісно, на заході країни там більш безпечно. Це не прифронтова область. Ага, так, не дуже далеко від дому. Гріє та думка, що скоро повернемося. Обов'язково повернемося. А що вам запам'яталося з Бахмуту? Яке це для вас місто? Чи які найулюбленіші місця? Моє місто не дуже велике, але дуже тепле для мене. Було в місті дуже багато троянд, місто троянд, в кожному сквері, в кожному парку завжди були троянди. Я жила біля алеї троянд, і взагалі це дуже гарне місто, моє рідне, і воно єдине таке, я таке більше ніде не знайду. Дуже чекаю, коли повернуся. Хтось з рідних чи знайомих, можливо, з друзів лишився? З таких прям близьких – ні. Сусіди є, які залишилися з будинку, в якому я жила раніше. Тобто вони зараз досі лишаються в Бахмуті? Так, є ті, які лишаються. Чи тримаєте з ними зв'язок? Що вони зараз розповідають? Ну, іноді так. Вони живуть по більшій частині в підвалі, там з буржуйками, таке інше, якось виживають. Не планують виїжджати, наскільки я знаю, не хочуть. Це більше люди такі похилого віку більше. Насправді, я сьогодні зранку побачила вкотре фотографії зруйнованого Бахмута. І видно, що це фактично просто вже не місто, а напівруїна. На вашу думку, чому окупанти його знищують? Не можуть по-іншому зайти туди.
Ну це ж не виходить. І треба щось вже зробити, щоб всім було дуже страшно і щоб всім було дуже погано. Чи страшно вам? Ні. Чому? Та я впевнена у всьому, що роблю, і впевнена в тому, що переможемо. І я впевнена в тому, що не зайдуть окупанти в Бахмут. Можуть зруйнувати, можуть хоч повністю зруйнувати. Це мене не переконає в їх якихось там силах. Як вас та ваша родина зустрів Дніпро? Як вам це місто? Чи були у Дніпрі вже до цього колись? Ні, раніше не була. Але коли їхала, не було жодних очікувань, бо я знала, що це вимушений мій переїзд. Я так не збиралася нічого чекати. Відчуваю себе тут досить добре. Знаходжу тут і спілкування, і якісь заходи, на яких я можу себе проявляти. Досить непогано себе відчуваю. Звичайно, хочеться додому, але загалом мені подобається тут. Як змінилася ваша патріотична та громадська позиція після 24 лютого? Ну, позиція ніяк, бо я взагалі-то завжди була проукраїнською, але змінилася радикальність. І це, я вважаю, нормально, бо ну, був певний тригер, як початок війни, і те, що це не природній процес для психіки, те, що я просто ось так взяла і перекресла таке поняття, як ця сусідня країна, і почала ставитися до неї дуже так. Це нормально для мене, мені здається. А громадською діяльністю я так не займалася, особливо до 24 лютого. Я взагалі-то завжди була активною людиною, але це був такий поштовх, щоб почати громадську діяльність 24-го. Тож розкажіть про вашу громадську діяльність. Так, ну, допомагаю максимально, де я можу, саме якесь волонтерство, тобто це плетіння сіток, якесь я хочу, до речі, щось знайти. Окопні свічки мені б хотілося спробувати робити, поки що я цього не зустріла. Ходжу на різні акції, особливо на підтримку полонених і таке інше, виступаю на них. Ось так. А розкажіть, будь ласка, про останню акцію, де звідки у вас є власне світлини, ви там виступали, яке слово казали? Де це була акція? Так, 1 жовтня в Дніпрі була акція, теж закликом наших полонених звільнити. Ось я готувала промову ще до великого обміну, тобто до 21 вересня. Я готувала, промова була більш так спрямована на Катерину Поліщук і Мар'яну Мамонову. Мар'яна Мамонова – це полонена, яка весь час вагітності знаходилася в полоні. Але, на щастя, 21 вересня вони їх звільнили з полону, і це чудово, тому промова стала вже не актуальна, треба було її переписувати, треба було шукати нових героїв, про яких я можу розповісти. Одного дня випадково знайшла полоненого, про якого розповідала, морський піхотинець Ренат Хайрулін. І ось знайомилася з його історією і розповідала трішечки про нього, про їх родину. Розкажіть, будь ласка, і нам про нього трохи. Я його, звичайно, особисто не знаю. Я можу розповісти тільки те, що знаю про його історію. Він спочатку боронив напрямок маріупольський, потім Маріуполь на заводі імені Ілліча. Ось у нього є родина, донька і дружина, які його чекають вже 7-й місяць з полону. Він потрапив в полон 4 квітня. І з 4 по 12 квітня ще близько 3000 морських піхотинців потрапило в полон з цього ж заводу. І їх всі чекають родини, бо дуже мало кого з морської піхоти визволили. Чому опікуєтеся саме полоненими? Чому допомагаєте саме в цьому напрямку? Ну, це, напевно, такий, де я можу. Бо я не боюся камер, не боюся говорити. Звичайно, трішки хвилювання іноді присутні, але все ж таки це те, що я можу по максимуму робити.
Як люди взагалі, так, з якими ви працюєте, реагують на ваш вік? Це завжди трішечки дивуються, кажуть, що, по-перше, думали, що мені трішечки більше, а по-друге, що рідко зустрічають подібного віку, подібної діяльності людей. Насправді, ми також приємно здивовані, адже дивимося на вас, розуміємо, що це майбутнє України, і точно з такими, з такою молоддю, точно все буде добре, і всі землі наші будуть в безпеці, захищені, і нація ніколи не буде знищена. Власне, також хотіла вас запитати щодо мови. Ви її змінили 24 лютого? Ну так, я взагалі завжди була російськомовна. Я не забула російську мову, я її знаю. Бувають такі випадки, де я можу її розмовляти. Але публічні місця, соцмережі – це обов'язково українська мова. А ви говорите українською справді дуже добре. Чи вам було на початку складно, чи ви просто її добре знали і вам було легко переключитися? Ну, може, іноді трішки було і складно, іноді формулювати на початку. Але я ж все ж таки навчаюся в школі, я ж навчаюся українською, і на Донеччині навчаюся українською мовою, і всі предмети, українська мова, література – це все вивчається. І тому я на доброму рівні знаю українську. А що тепер відчуваєте, коли знову там в якихось моментах можете заговорити російською? Не скажу, щось таке прям страшне для мене. Це поки що не всі перейшли у нас в країні на українську. І, можливо, мені б не дуже іноді хотілося її говорити, але іноді є такі ситуації, є і друзі російськомовні, і легше однією мовою спілкуватися. Ось ставлюся я до цього, звичайно, в публічних місцях, якщо люди, або в соцмережах. Я взагалі підтримую позицію, щоб говорити українською, особливо, якщо це якась медійна людина. А якщо це звичайне спілкування, будь ласка, я не лізу в ваші особисті якісь кордони, родини, будь ласка. Власне, чому ж все ж зробили вибір і перейшли на українську? Які емоції відчули, що треба перейти? Поклик душі був перейти. Перший крок – це були соціальні мережі. 26 лютого я це пам'ятаю, що я зробила таке, що я собі вирішила, що буду українською їх вести. Для мене це така підтримка моєї країни теж. Я хочу зберегти свою мову. Для мене це російська, для мене це чужа мова. Ну, моя рідна українська. Те, що я її знаю, ну, так вийшло. Зрозуміло. Веронька, чи можна вас назвати блогеркою? Частково так, можна. А тоді розкажіть про функції вашого блогу і про мету, про можливу місію. Ну, звичайно, це просувати важливу інформацію, доносити до людей. Ну, тобто я взагалі дуже рада, коли медійні люди, вони говорять про важливе, а не щось просто так. Я дуже їм раджу говорити щось важливе, доносити інформацію про війну. І для українського суспільства іноді це важливо в деяких моментах, і особливо для іноземного суспільства. Вони, звичайно, дуже нам допомагають, але все ж таки вони трішечки треба їм допомагати, іноді стимулювати це розуміння, що у нас війна в країні, що ось тут вбивають людей щодня. Справді, деяким блогерам не вистачає тематики війни. І мені здається, саме публічна діяльність – це зараз не просто так, аби поговорити, аби зробити рекламу і заробити гроші. Публічна відповідальність, публічна діяльність – це в тому числі і відповідальність перед аудиторією. Тобто ти вже публічна людина, ти вже несеш сенси, адже тебе слухають, тобі довіряють.
І дивно, коли так 14-річна дівчина це розуміє, а там 30-40-річні блогери, які також називаються патріотами України, цього не розуміють. Тут ви дуже влучно кажете, адже така проблема така є. І хочемо також запитати про вашу родину, хто ті люди, що, власне, вас так чудово виховали, і як вони ставляться до вашої такої діяльності, чи підтримують вас? Так, позитивно ставляться. Вони ж сьогодні тут, прийшли зі мною, позитивно до цього ставляться. Я думаю, пишаються мною, я думаю, і ось. Скажіть, а чого вам хотілося побажати українцям от на найближчі півроку, на найближчий рік? От, зокрема, у нас попереду дуже важка зима. Ну, бути, намагатися себе підготувати максимально, звичайно, буде тяжко, можливо. Я, звичайно, не можу точно навіть знати, що буде, але треба до цього готуватися і треба триматися, не можна втрачати віру в те, що Україна переможе, не можна якось трішечки в своїх позиціях щось коливатися. Треба бути максимально і все свої сили на перемогу налаштовувати. І що ви порадили вашим одноліткам, для яким, можливо, ну, не зовсім помічають, що відбувається, ну, в силу свого віку, але ви тут доводите інакше? Ну, звичайно, якщо ви маєте такий ресурс, то ви можете допомагати. Я вас в цьому запевняю. Як мінімум, я вважаю, що у кожного є соцмережі, і перехід на українську в соцмережах обов'язковий для кожного, на мій погляд, звичайно. Якщо ви готові до цього, то я раджу це зробити. І вивчайте українську культуру, бо це дуже важливо знати на майбутнє минулі покоління, які і багато письменників, які теж переживали катування від тих же росіян. Це треба вивчати і проникатися цим, аби розуміти краще, що відбувається зараз. І також вивчати символіку українську. Так. Власне, у вас на руках є певна символіка українська. Це така каблучка, вона з одного боку, давайте покажемо глядачам, так, з одного боку жовтенька, а з іншого блакитна. Так. А, чи ви розкажете її історію, звідки вона у вас? Батьки подарували. Давно? Ні, нещодавно, це ми вже в Дніпрі були на день народження, це був не єдиний подарунок, але все ж таки, вони знають, що мені буде це приємно. Що для вас означає просто каблучка синьо-жовта? Вже зараз. Ну, це теж мій прапор, це теж моя культура і символіка моєї країни, яку я підтримую. Я живу в цій країні, буду її підтримувати. І я люблю це поєднання кольорів синьо-жовтий, він мені подобається, дуже гарно виглядає. І взагалі ці кольори теж можуть гріти душу, і мені теж. Ну, а нам гріють душу така молодь, як ви. Вероніко, дякую вам за спілкування. Було дуже цікаво. Ви справді це надія України надалі. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Веронікою Логіновою, волонтеркою з Бахмута, якій, власне, 14 років, і вона переїхала до Дніпра, вже вдруге евакуювалася. І тут не просто сидить, склавши руки, а окрім переходу на українську мову, свідомо, вона допомагає, волонтерить, як може, допомагає родинам полонених військовослужбовців інформаційно і психологічно підтримує. Тож, беремо приклад з Вероніки. Дякую вам. І вам дякую. З вами була Анна Гробенчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».